Друзі, доброго вечора. Це радіостанція Європа Плюс. Мене звати Павло Ковчег, програма «Експертна думка». І, як завжди, на хвилі позитиву у нас цікаві люди. У нас класна, корисна, головна інформація для того, щоб прокачати свої скіли в бізнесі. Це головне. Сьогодні Балан Андрій у нас у студії приїхав з Одеси. І для нас завжди приємно, коли до нас приїжджають з інших міст. Привіт, друже. Здравствуйте, здравствуйте, ребята. Хочу тебе представити, тому що в тебе неймовірна кількість регалій. Ой, да. І знаєте, що приємно, що, власне, в наш час саме таких крутих хлопців, як Балан Андрій, можна представляти на рівні зірок, тому що вони створюють робочі місця, створюють великі компанії і створюють класні проекти. Отже, твої перемоги. Ти засновник транспортної компанії «Мій перевізник», консалтингова агенція «Мій бізнес», благодійний навіть фонд «Моя допомога». Автор навчальних програм з пакування та просування бізнесу в інтернет «Максимум продаж» і «Нафта 21-го століття». Особливо мені сподобалася назва остання «Нафта 21-го століття». В цілому, сьогодні ми поговоримо з Андрієм про те, як все ж таки створюється бізнес в Україні, як його максимально швидко запустити, як все ж таки можливо створити якісне життя своє, тому що бізнес це він дає таку можливість, правильно? Звісно, для тих, хто стремиться. Скажи коротко, як ти досяг просто, це можливо банальне таке запитання, але в цілому ти приїхав на дуже класній тачці, давай чесно. В цілому, це результати. Я абсолютно але ти вийшов дуже простою людиною. Ну, це не головне на самом деле. Абсолютно, да. Це все одно це якісь маркери, знаєш, у бізнесі, як кажуть, подивіться на які в нього часи там, чи які, можливо, авто. Це не 100% маркери, але все ж таки вони є. В тебе є твої компанії, це головне. Як ти досяг? З чого ти починав? Чи ти з бідної сім'ї? Чи, знаєш, всі побожнюють ці важкі такі історії? Ну, скажімо так, історія у мене може не настільки тяжела, як можна було б її преподнести, але, тим не менше, я вирос в деревні в Одеській області. От, в сім'ї обычних робочих. Мой отец это дальнобойщик, он был долгий период времени, мама в принципе не работала, мы вместе занимались сельским хозяйством домашним. Вот, но время шло, я закончил школу, со временем переехал в город Одесса, туда поступил на первый курс университета внутренних дел на юридическую специальность. Вот, начал учиться и уже со второго курса начал, конечно, работать, потому что в городе красивая жизнь, хотелось как-то все-таки попробовать вкус этой жизни городской, да, что-то себе купить, позволить. И я понимал, что нужно для этого работать, создавать какие-то продукты, предлагать им людям, а люди за это, как правило, вознаграждают. Соответственно, со второго курса я начал работать на грузовой машине в качестве водителя-грузчика, перевозил мебель, грузы различные. И так где-то было 3 года. Потом со временем я понял, это тебе было 15-16 лет? Это было 16 лет, угу. Даже так, не 16. Я начал ездить за рулем уже с 18 лет. Это был где-то второй курс учебного заведения. Вот, начал работать и понял, что можно в этой нише, в этой сфере, в перевозках масштабироваться. И потихоньку пришла идея купить еще одну машину. Уже нанимать сотрудников. Потом вторую, третью, четвертую. И так появилась компания «Мой перевозчик». Это первый мой проект, который создавался длительный промежуток времени, в который я вложил свою душу, боли, слезы, как говорится, да. Вот. У меня получилось, и это, скорее всего, благодаря упорному желанию, труду і от большому стремленню чого-то достичь. Хочу вам сказати, що гордість бере мене і в цілому усю радіостанцію, коли до нас приходять такі позитивні люди, які створюють, ще раз підкреслюю, робочі місця і піднімають нашу економіку, нашої країни. Скажи, будь ласка, мільйони людей вважають, що дуже складно вести бізнес в Україні. А все ж таки ти через кризи, через політичні зміни, ти втримався, в тебе є такий бізнесовий імунітет. Скажи, будь ласка, свій такий фідбек, за рахунок чого ти витримав усі ці удари, і за рахунок чого ти досяг, ну, продовжуєш зростати, продовжуєш розвиватися? Окей, к сожалению, не могу сказати, як вести бизнес в Украине по сравнению с другими странами, пока опыт только здесь, на нашей территории. Вот. Но в целом те кризисы, которые переживали мои компании, я лично, вот, они всегда стимулировали
генерировать новые идеи, придумывать что-то новое в своем бизнесе для того, чтобы остаться на рынке, для того, чтобы твой бизнес продолжил свою жизнь, существование. И как раз-таки кризис, я его называю так, санитаром леса в бизнесе. Слабые уходят с рынка, остаются те, кто использует передовые инструменты, те, кто использует новые технологии, опять же, в упаковке, в продвижении бизнеса в целом. Потому что практически, ну, я думаю, давайте так, любой бизнес требует стабильного потока клиентов. Так вот, кризис, который был там, допустим, 2013 года в нашей стране, он как раз-таки совпал с выходом на рынок очень мощных и крутых инструментов для привлечения клиентов в бизнес. И я, в принципе, один из первых, кто эти инструменты начал использовать для своих проектов. И благодаря, возможно, этому бизнес есть и сегодня. Но многие, к сожалению, с рынка конкуренты ушли. Я не считаю, что это как бы хорошо, это печально, но тем не менее это кризис, он санитар, и надо этому отдавать должность. Чи порівнюєш ти в цілому ось життя в місті, в бізнесі з форестом, з лісом, коли там, знаєш, виживає найсильніший, найспритніший? Возможно, да, что-то в этом есть. Нужно, скорее так, не обязательно быть сильнее. Вот обязательно нужно быть умнее сегодня. Обязательно нужно быть стратегом в выстраивании своих, ну, в целом, не только бизнесовых каких-то проектов, но и в целом своей жизни. Що ти порекомендуєш, щоб бути розумним все ж таки тоді? Одразу так. У нас такий формат, коротесенький, ми виходимо коротко в ефірі. Щоб ти відрекомендував етап розвитку до цієї точки, коли ти розумієш... Знаєш, я називаю це soft skills, які навики, коли ти там розумієш певні історії, там психологію, менеджмент. Що ти зробив, як ти відчуваєш цей шлях до того, щоб бути розумним? Ну, в первую очередь, ум, развитие себя, я считаю, это все начинается из обучения, когда ты что-то новое познаешь для себя. Это могут быть книги, это могут быть коучинги, программы развивающиеся, это может быть просто общение с практиком, который является примером там, в той нише, в которой ты работаешь. Общение с людьми, которые достигли уровня, на который ты равняешься. Вот это очень хорошо прокачивает, мотивирует, вдохновляет и действительно дает те самые важные вкрапления в твой ум, которые потом находят отражение в своей работе. Ты пройшов через все эти пункты, правильно, и в целом додав ще свого, и ты отримав цей багаж знань. Правильно? Я постоянно в процессе. Я не могу сказать, что я прошел какой-то путь. Я еще в пути. І постійно стараюся обучатися. І не дай Бог, щоб я остановився. До речі, сьогодні у нас проходить у Києві масштабна конференція, Андрій також на ній присутній. Да. Це говорить про те, що ця людина завжди розвивається. Я рекомендую підписуйтесь на YouTube-канал Андрій Балан, там є мотивуючий контент. Скажи, будь ласка, ну, перша перемога твоя, ти можеш її якось назвати і оцінити в цілому? Я розумію, що кожного року так, в тебе завжди є нова якась перемога у будь-якого такого формату людини, як ти. А перша, чи важко вона далася, чи ти зрозумів, коли ти зрозумів, що там, можливо, ти вже там катаєшся на BMW, коли твої однокурсники катаються на тролейбусах? Я зрозумів. Я би хотів би абстрагуватися від цих машин дорогих, да, там, дорогих часов и так далее, и сказать, что самая главная победа, которая была в моей жизни, это победа над самим собой, когда я смог нарисовать себе ту картину жизни, которую я хочу видеть, и просто сделать первый шаг для того, чтобы ее воплотить в жизнь. И это была победа над собой. Потом, конечно, было много и поражений, да, проигрывал, и не раз. Вот. Но вот как раз-таки поражения мотивируют и закаляют. Победы они расслабляют, друзья. Ну, стоит это все-таки тоже учесть, потому что когда ты поднимаешь над головой кубок, да, победы, ты ощущаешь некую свободу, облегчение. Но я из тех людей, кто любит напрягаться.
И вот это вот напряжение, в котором я нахожусь, оно и генерирует мне вот эти вот машины і часи, о которых ти сказав. Так що це норма. Слухай, дуже приємно те, що ти все ж таки на мої такі невеличкі провокації, да, ти дуже спокійно і не береш до уваги той факт, що для тебе це не важливі, це просто результати, ти не заострюєш цього на свої матеріальні речі увагу. Дуже круто. Беріть це за приклад, друзі, і ніколи не там російськомовою хвастайтесь, да, своїми якимось такими матеріальними цінностями, а в першу чергу показуйте свої цінності вашого власного розуму. Скажіть, будь ласка, люди, які звертаються до тебе, в цілому, яку цінність ти і твоя команда несе у Всесвіт, поки що, як ти сам сказав, в Україну? Ну, скажем так, один из моих проектов – это консалтинговая компания «Мой бизнес», где мы консультируем и помогаем предпринимателям упаковать их проект и продвинуть в интернете. Чем, собственно, я занимаюсь? Вот. Для того, чтобы в бизнесе были продажи, да, нужны люди. Если мы говорим о интернет-продвижении, то нужен трафик. А трафик – это и есть люди. Люди генерируют нам продажи в бизнесе. Так вот, я занимаюсь тем, что я привлекаю людей в бизнес с помощью инструментов, таких как Google AdWords, Facebook, Instagram, социальные сети и другие инструменты интернет-рекламы. Мы несем в массы следующее. То, что практически любой бизнес, легальный, скажем так, возможно, и на сегодняшний день даже более того, необходимо продвигать в интернете для того, чтобы получать максимальное количество продаж, а в итоге и максимальное количество прибыли, денег в кассе. Чи є в тебе фільтр категорії компаній, сфер бізнесу, чи в цілому ви на тому рівні, коли ви можете, ну, в принципі, забезпечити трафік і створення успішної бізнес-моделі будь-якої компанії? Ми можемо забезпечити, як ти сказав, продвіження будь-якої компанії, але зараз чаще всього ми працюємо з малим і середнім бізнесом. Це можуть бути направлення в сфері услуг. Это может быть товарный бизнес, в том числе инфобизнес. Вот такие проекты мы продвигаем на сегодняшний день. А чи є можливість дати якийсь приклад успішного кейсу, можливо, з точка А і точка Б? Ось як змінюються компанії за рахунок ваших взаємодії з вами? Лучший пример, это, наверное, будет реальный кейс мой, та же компания «Мой перевозчик», на которой я применяю практически все свои знания в интернет-маркетинге. То есть вышел какой-то новый инструмент, вот, я его здесь же на своей компании применил, протестировал, замерил результаты. Если работает, тогда я могу это применять на других проектах. Так вот, компания «Мой перевозчик», грубо говоря, там, с 2013 года, когда вот был как раз-таки момент кризиса, я активно начал заниматься продвижением именно в интернете. То есть я ушел из продвижения в офлайне, я начал продвигаться именно с помощью Google рекламы, допустим. Так вот, при применении этого инструмента, Google рекламы, удалось там увеличить продажи, то есть поток клиентов 3-5 раз, в зависимости от сезона и от месяца, потому что сезонность в этом бизнесе тоже присутствует. Подключив всего один инструмент, грамотно настроив и оптимизировав его, можно увеличить объемы продаж практически любой компании. Если бы это была бы компания там, в сфере юридических услуг, был бы примерно такой же результат. Чи можемо ми зараз в цілому взяти на себе відповідальність, відрекомендувати тебе, тобто ви несете відповідальність, да, по результату, правильно? Можна так сказати? Тому що в бізнесі дуже важливо нести і брати якусь певну відповідальність за результат. Так будуються взаємовідносини. 100%. Тобто результат оговарюється. Допустимо, якщо до нас прийшов клієнт, требуется упаковка, продвижение. Заранее оговариваются цели компании, заранее оговаривается результат, который мы можем предоставить, инструменты, которые будут протестированы. И в итоге мы берем на себя ответственность. А как не брать? Скажи, будь ласка, ты так цікаво назвав свою компанию «Нафта 21-го століття». Да. Розкажи, будь ласка, тому що ми за кулісами про це говорили, це реально назва просто в точечку. Значит, это одна из обучающих программ, где я подготавливаю специалистов в упаковке и продвижении бизнеса в интернет. Нефть 21 века. Ну, все мы знаем, что такое нефть вообще, как природный ресурс. Мы знаем, что с помощью нефти многие страны на нашей планете обогатились, то есть продавая этот природный ресурс. Так вот, на мой взгляд, сейчас самый главный природный ресурс – это люди.
люди в интернет-пространстве называются трафиком, то есть все интернет-юзеры. Вот, поэтому я обучаю то, как правильно привлекать трафик в бизнес, как конвертировать его в продажи, собственно, и в деньги, да. Вот, и поэтому так и назвал «Нефть 21 века», то, что актуально именно сегодня. Круто. А скажи, будь ласка, якщо говорити про горизонти, які тобі цікаві в цілому, тому що в Україні, ну, для тебе чи є зараз конкуренція? І чи дивишся ти на інший рівень в західних країнах? Я сліжу за всіми, даже те, хто, кого я вважаю конкурентами, і даже тих, кого я не вважаю конкурентами, в тому числі і в нашій країні, і за рубежом. Но на самом деле, почему-то я уверен, что мне конкуренции нет, потому что я такой один на самом-то деле, Андрей Балан, да, и мой подход к упаковке, продвижению бизнеса, он уникален, и точно сделать так, как сделаю конкретно я, или сделает моя команда под моим руководством, вряд ли кому удастся в целом. Поэтому это не какое-то хвастовство или самолюбие, но просто я, может быть, не самый лучший, но я уникален в своем проекте. И так, как делаю я, возможно, многие даже спеціалісти не захотять так делать. Ти знаєш, я собі хочу, навіть для себе, друзі, хочу розкласти. Ось просто як віддзеркалення. Це як, можливо, навіть якийсь гурт. Да? Кожен грає свою музику, але він грає по-різному. І навіть один самий той кавер-бенд може зіграти одну ту саму композицію, але по-іншому. І хтось може зіграти так круто, що це просто буде вау, а хтось може, ну... Щось в цьому є, де-то ти прав. Да, можливо, тому мені здається, що амбіції, про які ти говориш, це дуже правильні, але, знаєш, у бізнесі все одно ось так порівняти і зрозуміти це, відчути дуже важко. Ну, тому що музику ти можеш одразу відчути там і, можливо, зразу зрозуміти. А в бізнесі тут тільки, мабуть, результати, правильно? Звісно, да. Тільки можуть бути підписуватись під результати. Все ж таки, можна сказати, що ти відрізняєшся своїм баченням, тобто своїм смаком, і ти формуєш ось в команді оцей результат. Тобто фішка в тобі, правильно? От ти правильно привів примір, то, що в творчестві, от, коли от музиканти грають музику, от є в цьому щось дуже схоже, тому що маркетинг і продвиження бізнесу – це теж відчасті дуже великий пласт творчества. Ти повинен включати голову, фантазувати іноді, придумувати і воплощати ці ідеї. Тому... Конечно же, основной целью всегда является результат в количестве продаж, который измеряется, да, в количестве денег, которые приносит бизнес. Но в целом это реально творческий подход. Чи є в тебе якась така навіть соціальна відповідальність, да? Тому що ти створив благодійний фонд, ти вже пішов глибше, як, ну, таке слово мені не дуже подобається, як меценат, але все ж таки, да, ти почав підтримати. Для тебе благодійний фонд – це що? Это возможность... Захвилювався, да? Да, я заволновался. Почему? Я очень люблю детей. Я очень люблю детей, и благотворительный фонд «Моя помощь» — это возможность взаимодействовать с детьми, сиротами, которые лишены родительской любви. Вот. И мне хочется им помогать. И я получаю от этого гораздо больше, чем отдаю на самом деле. Круто. Возможно, это будет немножко эгоистически, но на самом деле, когда я еду там, в детский дом со своей командой для того, чтобы там навести детей, да, пообщаться с ними, я получаю гораздо больше, чем я туда, скажем так, трачу времени и средств на это. Поэтому вот эта вот энергия, любовь я ее называю, она очень сильная, она очень сильно мотивирует меня на победы, ну, в житті і в бізнесі в цілому. Чи можна сказати, що ті, хто підписує з тобою контракти, вони являються автоматично учасниками благодійного фонду? 100%. Так? Без моїх клієнтів нічого б цього не було б. Тобто однозначно. Можна подякувати усім, правда? Я хочу сказати спасибо всім, хто когда-то работал со мной, или сейчас работает, планирует работать. Друзья, ми з вами вместе делаем благое дело. Слухай, ну ти знаєш, навіть під таку точку я хотів би, щоб ти ще раз фінально, можливо, побажав усім тим, хто
хотів би, можливо, на тебе прирівнюватися, можливо, хтось хотів би просто, можливо, самореалізуватися. Тому що ми всі, знаєш, як кажуть, ми всі живемо під сонцем, всі начебто ходимо по одній землі, маємо 24 години, але хтось отримує від цього життя просто більше смаку, більше користі, він живе на іншій швидкості. Що ти можеш побажати? Я скажу так, что советовать сложно, действительно. Очень сложно. Почему? Потому что люди разные, и каждый хочет чего-то своего в этой жизни, да, там, достичь. Кто-то хочет финансового успеха, кто-то хочет популярности, кто-то просто хочет спокойно жить. Вот, люди, дорогие мои, задайте себе вопрос, чего вы хотите. Напишите это на бумаге и распишите буквально там 5-10 пунктов, шагов, как к этому можно прийти. И потихоньку начинайте действовать. Это будет самым правильным решением. Напишите то, что есть в вашей голове. Абстрагируйтесь от того, что вам говорят, от того, что навязано обществом, родителями, друзьями и так далее. Прислушайтесь к себе. И поверьте, то, что вы напишете, если это будет искренне, если это будет вас зажигать, вы обязательно к этому придете. Как когда-то пришел и я. Круто. Ти знаєш, мені дуже радісно, сидячи тут, просто спостерігати за такими людьми, як ти. Мені хочеться побажати усім, такі є люди в Україні, як ти, щоб ви взяли на себе більшу ще відповідальність, можливо, зайняли таку позицію в бізнесі, там, не знаю, в будуванні нашої країни, щоб про вас знали, як про Дональда Трампа, не знаю, про тих людей, які змінювали Америку, наприклад, да, повністю, можливо, саме завдяки таким, як ви, у яких є соціальні проекти, які декілька бізнес-направлень, які є соціально активними, які підтримують, які якісно працюють, щоб ви продовжували просто це робити і побудували нашу країну, тому що тільки ми з тобою, такі молоді хлопці, зможемо її змінити. Наверное, в этом і є смысл нашей деятельности. Для того, чтобы что-то менять. Менять мир к лучшему, менять людей, менять бизнес. І ці змінення будуть нас вдохновляти. Круто. Друже, я хотів би запитати, чи можемо щось розіграти? Можливо, зараз така фішка в усіх інтерв'ю, там хтось щось розігрує. Це класна така історія. Я навіть не знаю, хто цей приклад підхопив, але створив точніше. Чи можна, наприклад, з тобою там вебінар якийсь розіграти, годинний там розбір, чи там книжку якусь? Щоб ти одне таке обрав, а ми зараз вигадаємо, як мы это сделаем? Ну, давайте, я готов разыграть даже, пускай это будет ужин со мной. Вау. Вот, бизнес-ланч или ужин. За чей рахунок одразу? За мой. Договорились. Супер. За мой счет. Окей. Где я отвечу на вопросы того, кто победит в этом конкурсе, где я его проконсультирую и постараюсь быть полезным в сфере вот упаковки і продвіження бізнесу. Кому інтересно, от участвуйте зараз. Давайте тоді під цими коментарями залиште, ти підтверди ці умови, це моїм в імпровізації, залиште ту сферу бізнесу, яким ви вже займаєтеся, чи плануєте зайнятися, і ти обереш, можливо, свою ту нішу, яку тобі цікаво, можливо, щось незвичне, можливо, просто трендове якесь, можливо, просто тобі буде цікаво, і ти знаєш точно, що ти тут допоможеш, можливо. Тобто просто компанія чим, і сфера діяльності. Хорошо, договорились. Я сделаю, да. Отже, друзі, на нашому каналі YouTube радіостанції Європа Плюс під цим відео залишайте свої коментарі, і Андрій Балан обере переможця самостійно, абсолютно, і це буде чесно, і подарую вам ужин за власний рахунок або в Києві, або в Одесі, ти ж мотаєшся, правильно, чи тільки в Одесі, як тоді думав? Значить, давайте так, я до воскресіння в Києві. Поэтому можно и в Киеве. А мы не встигнем, тут монтаж ще буде. Не успеем. А давайте тогда в Одессе. Все, тоді Одеса. Одеса, приглашаю, друзі, да. Море. Зараз сезон, море. Можна совмістити приємне з полезним. Круто. Ну що, друже, я тобі дуже вдячний за те, що ти приїхав з Одеси в Київ у прямий ефір радіостанції Європа Плюс. Всій сім'ї величезний привіт, усій твоїй компанії, натхнення. Спасибо. І продовжуйте будувати гарну справу далі. Спасибо за приглашення. З вами був Павло Ковчег, програма «Експертна думка». Друзі, всім хочу побажати просто реалізуйтеся повністю і знаходьте в собі зусилля для того, щоб здійснити і досягти усі свої мрії. Всім гарного вечора, гарних вихідних. Це Європа Плюс. Європа Плюс. Європа Плюс.